Час зараз для птахів справді святковий. Вони повертаються додому. Спочатку з Західної Європи, далі з азійських курортів і останніми в рідні краї прилітають птахи, які зимували в Північній Африці. Таких найбільше. Перші співочі мандрівники уже наповнили ліси щебетом. Орнітолог Сергій Ілінський серед десятків голосів вирізняє пісні знайомих крилатих мешканців – повзиків, зябликів, друздів чи горлиць. Та коли для людей це лише мелодійні звуки, для самих співаків їхні пісні – пересторога іншим. Це означає, що я зайняв цю територію, і для особин, особливо це співають зараз самці, особливо для інших самців, вони дають знак, що територія зайнята, що що інший самець вже тут гніздо, інша пара, вони не будуть будувати. Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Наші пращури відзначали Новий рік у період прильоту перелітних птахів і звірів. У слов'ян гречкосіїв це був особливий період, початок сільськогосподарського циклу. Тому повернення птахів, яке означало прихід весни, хлібороби чекали з нетерпінням. Пернатих закликали прилітати обрядовими піснями, ритуальними танцями і стравами, а з деякими пернатими люди і зовсім не захотіли розлучатися та вирішили доглядати за ними і взимку. У Хмельницькому парку Чекмана лебеді мають усе для зимівлі, і вирій їх уже не вабить. Ми їм рубали лунку і їсти нам вистачало кормів. Пережили фактично, що нормальну зиму. Тож птахи без стресів пережили буревії, снігопади і готуються до важливого етапу в житті. Молоді лебеді шукають собі другу половинку, а це непростий період, бо вибирають вони собі пару раз і на все життя. Да, це дійсно моногамні птахи, у них пари переважно утворюються на все життя. Коли ж одна птаха гине, інша пари вже не шукає. Як правило, одинаком доживає свій вік. Доглядальниця пані Наталя знає все про своїх підопічних і ставиться до них з любов'ю. Лебеді – її особлива гордість, і в правильності вибору супутників життя молодими мешканцями паркової водойми жінка не сумнівається. Всі лебеді, котрі живуть, у нас залишилися з парами, крім молодих. Молодняк у нас, ми трохи молодняка віддаємо, а трохи залишаємо, то вони собі знаходять пару. У тому, що погода цієї весни холодніша, ніж зазвичай, орнітологи загрози перелітним птахам не вбачають. Ні тим, які перебувають в нашому краї транзитом, ні тим, які повертаються в рідні широти продовжувати свій рід. Усе відбувається за відомим тільки їм сонячним календарем.